Коти Горошко Українська народна казка Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра принесла їм обід. Вона й каже А де ви будете орати? Я не знаю. Вони кажуть ми тягтимем скибу, від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною йди, та й поїхали. А Змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її Змій і вхопив. Поприходили сини додому та й кажуть матері, весь день орали, а ви нам не принесли обідати. Як то не принесла, адже Оленка понесла, та й досі нема. Я думала, вона з вами вернеться, чи не заблукала? Брати кажуть треба йти шукати її. Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, а вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як Змій прилетить? Він же вас поїсть? Коли цей змій летить? «А, -а, -а, а, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго бились. і Як ударив їх Змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих і закинув до глибокої темниці. А той чоловік і жінка ждуть та й ждуть синів нема. От якось пішла жінка на річку прати. Коли котиться горошина по дорозі, жінка взяла горошину і з'їла. Згодом народився в неї син, назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як їх глянули, аж поторопіли, так злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі й докопались до великого шматка заліза. Витік його Котигорошко та й сховав. От і питається раз Котигорошко в батька, в матері. Десь повинні в мене бути брати й сестра. Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють його Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, так і піду. Як же так свою кров не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. І як почав коваль кувати, то скував таку, що на силу скузні винесли. Узяв коти-горошко ту булаву, як махнув, як кинув угору, а далі каже до батька Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через дванадцять діб. Та й ліг. На тринадцяту добу гуде та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об нього, так і розскочилась надвоє. Він і каже Ні, з тією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув у угору та ліг знову спати на дванадцять діб. На тринадцяту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця. Булава, як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна йти шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарі. Піду. Узяв ту булаву, лаву, в торбу буханців та сухарів, попрощався, пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та й іде, коли приходить до великого двора? Увіходить у двір, тоді в будинки, а змія нема. Сама сестра Оленка вдома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче, та чого ти сюди зайшов? Прилетить Змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть, а ти ж хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене Змій украв, а шестеро братів пішли визволяти, та й загинули. Де ж вони? питається Котигорошко. Закинув Змій до темниці, я й не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить Змій. Прилетів та тільки в хату зараз. ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, відказує Котигорожко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися, битися? Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли. Змій і каже Бий ти. Ні, каже Котигорошко, би йти спочатку. От Змій, як ударив його, так по кісточки ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, як ударив Змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався Змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге. Попоя Змія загнав утік, утретє зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки, тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в Змія, та й пішли додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Прийшли так, скільки дороги, сіли під дубком спочивати. Кот Грошко притомився після того бою та й заснув, а ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро Змія не подужали, а він сам убив, та й добро собі забере. От, радилися, радилися, та й нарадилися. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликом до дубка, щоб не вирвався, тут його звір і розірве. Як радились, так і зробили, прив'язали та й пішли собі. А горошко спить і не чує того, спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як рвонувся, так того дубка й вивернув з корінням. От узяв тоді того дубка на плечі і пішов додому. Підходить до хати, а чує, брати вже прийшли та розпитують в матері А що, мамо, чи вас іще були діти? Та як же? Син Котигорошко був та пішов вас визволяти. Вони тоді Оце ж ми його прив'язали. Треба бігти та одв'язати. А Котигорошко як пошпурить тим дубком у хату, за малим хати не розвалив. Оставайтесь же, коли ви такі, каже. Піду я в світ. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі, іде, коли дивиться від тіль гора і від сіль гора, а між ними чоловік, руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як ти звешся? Верни, гора, а ти? Котигорошко, ходімо разом. Ходім. Пішли вони. Ідуть, коли бачать чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб і ти було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди, а як звешся? Верне дуб, а ви? Коти горошко та верне гора. Ходімо разом. Ходім. Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами сидить над річкою. Як крутну вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду відвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Крутий вуз. а ви? Коти-горошко, Верни гора, верни дуб. Ходімо разом, ходім. Пішли, і так їм добре йти, де гора на дорозі верни гора перекине, де ліс верни дуб виверне, де річка. Крутивус воду відверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли, бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку нікого нема. Отут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день коти й каже Ти, Верни, горозу, зоставайся дома та бере їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а верни, гора, наверев їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. Відчини. Невеликий пан відчиниш і сам, каже Вернигора. Двері відчинилися, і знов хтось кричить Пересади через поріг. Невеликий пан перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернигору за чуба та й почепив на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори з шматок шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба, кинувся знову варити, поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись і полягали спати. На другий день устають. Коти й каже Ну, тепер ти, Верниду, безоставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернедуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Відчини. Невеликий пан відчиниш і сам. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернедуба за чуба і почепив на гвіздок, а сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернедуба зі спини шматок шкіри видрав та й подався. Вернедуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався, та й ну швидше обід варити. Коли це приходить товариство. А що це ти з обідом спізнився? То задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день зостався крутивуз, і з ним те саме, а Котигорошко й каже: Ну, й ліниві ви обід варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся вдома. На другий день ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко вдома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Відчини. Стривай, відчиню!» – каже Котогорошко. Відчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котогорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. А чого тобі? питає «А Ось побачиш чого, каже дідок. Доп'явсь до чуба та тільки хотів ухопити, а Котигорошко, то ти такий та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав у розколену дідову бороду і защемив її там. Коли ти, каже, такий дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило, а що обід давно впрів. Пообідали, а тоді Котогорошко й каже А ходіть лиш, я вам таке диво покажу щону. Приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем і потяг за собою. Тоді Котогорошко розказав товаришам, що йому було. Ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та ремені зі спини драв. Е, -е, -е" каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукати. А де дідок того дуба тяг, там так і знати, що волочено. Вони тим слідом і йдуть, і так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже Лізь туди, верни горо». а цуру йому. Ну, ти, верни, дубе!» – не схотів і верни дуб, і крути вуз. Коли ж так, каже Котогорошко. полізу я сам. Наплили вони шнурів, намотав Котогорошко на руку кінець та й каже Спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули до дна аж на інший світ. Став там Котогорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац Великий. Він увійшов у той палац, а там усе так і сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й у світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий. Чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котогорошко, — шукаю дітка маленького, що борода на сажень волочиться. Каже вона, дідок бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато людей повбивав. Не вб'є, каже Котигорошко. Тож я йому й бороду защемив, а ти ж чого тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли справді сидить дідок і вже бороду визволив з дуба. Як побачив Котигорошка, каже А чого ти прийшов? Битися чи миритися? Де вже каже Котигорошко, миритися, битися? От і почали вони битися. Бились, бились, таки вбив Котигорошку дідка своєю булавою. Тоді, вдвох із королівною, забрали все золото і дороге каміння у три мішки. Та й пішли до тієї ями, якою він спускався. Підійшов до ями та й гукає: Аго, побратими, чи ви ще є? є. Він прив'язав до мотузка один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знову мотузок. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третій їм віддав, усе, що добув. Тоді прив'язав до мотузка королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котогорошка треба тягти. Вони й роздумали. Нащо будемо його тягти? Нехай лучший королівна нам дістанеться. Підтягнім його вгору, а тоді й пустимо. Він упаде й уб'ється. А Котогорошко здогадався, що вони вже надумали щось. Узяв, прив'язав до мотузка каменюку і гукає Тягніть мене. Вони підтягли високо, а тоді й кинули камінь тільки гуп. Ну, каже Котогорошко, — добрі ж ви. Пішов він підземним світом. Іде та йде, коли насунули хмари. І як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба і прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця Гриф, тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає Хто це вас накрив? А діти кажуть Як не з'їси, то ми скажемо. Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже Кажи, що тобі треба, я тобі все дам. Бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все я полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді й залються». Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Добру ти мені загадку, загадав. Ну, та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. То як я летітиму та поверну до тебе голову направо. Ти мені вкинеш в рот шматок м'яса, а як поверну наліво, даси трохи води, а то не долечу й упаду. Взяли вони шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. Сів Котигорошко на грифа полетіли. Летять та й летять. Як поверне гриф голову направо, то Котигорошко йому вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли. От от уже долітають до цього світу. Коли Гриф повертає голову направо, а в кадубах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко відрізав у себе литку та й кинув Грифові в рот. Вилетіли нагору гриф і питається Чого це ти мені якогось не такого м'яса давш наприкінці? Котигорошко й показав на свою ногу от чого каже. Тоді Гриф полетів і приніс цілющої води. Як покропили тією водою, литка й приросла. Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у нього живуть та й сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною оженитися, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, а він каже: Ви мене зрадили! Мушу вас покарати! Та й покарав. А сам одружився з цією королівною та й живе. Кінець. Ставте свої подобайки, Підписуйтесь на канал Світ Казок. І до зустрічі!